Вечір четверга підсумовуємо день у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. Чорний день на передовій. За минулу добу на сході полягло 8 воїнів. 10 поранено, ще один боєць потрапив у неволю. Це сталося під Красногорівкою на Приморському напрямкові. Там на світанку бойовики відкрили потужний вогонь із кількох видів забороненої зброї. І танків, і градів, і артилерійних систем, і навіть пішли в наступ. Військовики атаку відбили, але зазнали втрат. 3 загинули, 7 дістали поранень, 1 захопили в полон. Ще 2 бійців застрелили ворожі снайпери. 1 вчора під Мар'їнкою, іншого вже сьогодні під Новгородським. Це вже Донецький напрямок. На Луганщині в районі Новотошківського група бійців підірвалася на невідомому вибуховому пристрої. 3 загинули, ще 3 поранені. Однак під вогонь втрапляють і мирні мешканці. У тій таки Красногорівці бойовики кілька годин поливали з великого калібру житлові квартали. Один із набоїв поцілив в багатоповерхівку, в якій досі живуть люди. Почалася пожежа, і лише дивом ніхто не постраждав. Звідти повернувся Ігор Левинок. Ну, поворонки, що не видно, куди прилетіло. Воно ж більш повога сюди. Вулиця 1 травня, околиця Красногорівки. Жителі кажуть, смертоносні набої сюди прилітають найчастіше. На Ніївська, Стармихаловка, тихо. Та минулої ночі тут було справжнє пекло. Артилерійний обстріл тривав від 8 вечора до 8 ранку. Мешканці цієї вулиці кажуть, за 3 роки війни вони переживали різні обстріли. Але ось такого іще не було. Вирви від набоїв радше нагадують котловани. У пана Миколи такий снаряд вибухнув поблизу хати. Чоловік уцілів, устиг сховатися в підвалі. Скалками в сараї зачепило корову. Окна, двері вилетіло. А коровка де була? Та там другий снаряд, там де корови були. Армійці кажуть, окупанти вночі гатили з усіх заборонених калібрів. Били з танків, мінометів, ба навіть реактивних систем над потужними зарядами. Біля хати пана Миколи вибухнув саме такий. Глибоке розривне дійство, іменно внутрь проникаюче. Тобто розчитане на здання, на бліндажі. З учетом того, що стрільба була по місту, це було сплановано, ці заряди були сплановані спеціально. Згоріла квартира багатоповерхівки, друга багатоповерхівка теж постраждала, рядом приземлився, мабуть, артилерійський снаряд. Постраждали приватні будівлі, в одній з будівель знесло повністю кришу. Пожежу в квартирі на 5-му поверсі цього будинку спричинив займистий набій. Господарі оселі покинули Красногорівку ще в 14-му. Вогонь приборкували сусіди. Тушили, починали ми тушити воду з першого етажа на стілі. А коли вже стріляти перестали, пожежні приїхали. У них же приказ, коли стріляють, пожежні не виїжджають. Нині у цьому під'їзді мешкає лише одна людина. Квартира пані Наталії на 1-му поверсі. Втім, тепер жінка облаштовується на поверх нижче, в підвалі. Тому що в основному все літом відбувається. Іюль, август, сентябрь. У прифронтовій Красногорівці Наталія Волкова працює санітаркою в лікарні. Переїздити до іншого міста відмовляється. Не хоче втратити роботу та не може покинути 4 собак, яких тримає удома. Я думаю, що нікому не потрібна. Буду в своїй квартирі жити. Пока. А на вулиці Першотравневій – дочка пана Миколи Лариса в Нестямі. Цей рік вона з чоловіком винаймала квартиру у Вугледарі за 30 кілометрів від фронту. Місяць тому, як повернулися до Красногорівки. Я із-за ребенка виїжджала. У нас дім взагалі розбитий, там ні окон, і потолки все попадало. І ми з краю тут теж живемо. Тепер ця родина знову шукатиме інше житло. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.